Не-не, все нормально. Можно было крок меньше поставить. Ты не так его пьешь? Ну да. Ну не пью один хвилин. Шесть. Не, не 6, ну не 3, напевно, 4. Ні, не виключайте. Хорошо, прям цей шаблон знайшло, скло знайшло. Нормально. Датчик дуже хороший. А? Ні, ну це крута функція трішки. Половина столі цього не робить. А італійці беруть за це чуть не 10 тисяч євро, блін, да, сканер поставить. На колесах, бачиш, тут же все не закріпили, не закріпили. Абсолютно.